Спочатку невеликий інструктаж, як себе поводити у разі виявлення мін або інших вибухонебезпечних предметів, а потім перехід до гри. Такі правила військового часу та сучасних реалій, до яких звикають і діти. У Рівному для малечі, яка вимушено переїхала до нашого міста через бойові дії, організували футбольний табір. Діти-переселенці можуть цікаво та корисно провести половину дня під керівництвом тренерів з футбольної академії «Стандарт». Ми хотіли щось зробити корисне для нашого суспільства, для наших дітей, нашої країни, які тимчасово зараз переселенці, тому що вони живуть там, де є змога, і в них немає багато можливостей зараз проводити час так, як мають діти проводити. Сьогодні другий день роботи футбольного табору. Для дітей ці тижневі заняття є безкоштовними. Відбуваються вони на штучному полі дитячо-юнацької спортивної школи «Верес». У перспективі дітей-переселенців залучатимуть до тренувань і на базі «Стандарту». Син одного із тренерів футбольної академії «Влад» сьогодні вперше приєднався до табору. Хлопець швидко знайшов спільну мову з однолітками та хоче цікаво провести час. Футболом я займаюся з 6 років. Цей табор я узнав, бо в мене батько працює в «Стандарті». Він мені розказав про цей табор. Я сам з Луганської області, з Лисичанська. Він запропонував сюди прийти. Кожен ранок у таборі діти починають з невеликої розминки та втягуючих вправ. Згодом переходять до ігор з м'ячем, відпрацювання передач та ударів, а також умінню обігрувати своїх суперників. Тренуються не лише хлопці, а й дівчата. Останні нарікають, що хлопчики неохоче діляться м'ячем. Вони завжди не дають, наприклад, м'яч або щось інше. Вони якось питаються показати себе краще, ніж ми. Сьогодні проблему вирішили. Хлопців та дівчат розділили на окремі групи. Тому в Ані, яка приїхала до Рівного Сєвєродонецька, настрій значно покращився. Дівчина пригадала, як грала в футбол у рідному місті. Я грала у своєму дворі з колишніми друзями, але із-за війни ми роз'їхались усі. По завершенню футбольного табору ці діти отримують подарунки від Англійської футбольної асоціації. Ініціатори кажуть, що навіть якщо одна дитина буде після цього щаслива, тоді вони своє завдання виконають. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.